Вітаю вас, дорогі долиняни. Продовжуємо наш діалог. Дякую вам за вашу активність. Є біля 30 запитань за цей короткий час. Ну і це тішить, бо люди активні, вболівають за долю міста, за долю нашої громади, переймаються проблемами, висвітлюють їх. І ну, за допомогою нашого спілкування ми зможемо принаймні частину з них вирішити. Іра, Чорновола 2, проспект Незалежності 7. Доброго дня. 10 жовтня у дворі Чорновола 2 і Незалежності 7 зробили парковку, засипали камінням. 11 жовтня просимо вас до робіт до кінця. Заасфальтуйте і поприбирайте глину. Біля бібліотеки ще проблема була баскетбольне кольцо, його потрібно придбати. На цьому участку депутат Маєвський Андрій. Ми переговоримо з Андрієм. Заасфальтувати зараз проблематично. Ну, це мало ймовірно. Наскільки мені відомо, там площадочка защебенена. Буде можливість зробити твердіше покриття, звичайно, що зробимо. Пане мер, вимикайте вуличне освітлення хоч частково. На дворі, як у лісі, люди ходять, машини літають по дорогах, страшно йти в магазин за необхідними продуктами. Ми з розумінням ставимося до тих проблем, які є в державі, які є з енергосистемою, і стараємось допомогти. І ті рекомендації, які є від військової адміністрації, від енергетичних компаній, вони є дуже прості. Обмежте споживання електроенергії в години пік. Це зранку і ввечері. Ми це стараємося зробити і будемо робити. Все, звичайно, оцінюється в порівнянні. Не дай Бог не мати там світла, що в своїх домівках, це набагато гірше, ніж тимчасово воно не світить на вулиці. Тому з розумінням я прошу поставитися і жителів до тимчасових незручностей. Я хочу вірити, що наші Збройні Сили і наша держава скоро поправлять ситуацію, і в нас не буде такої необхідності зменшувати енергоспоживання там і вимикати світло вранці і ввечері. Поки є такі рекомендації від військової адміністрації, доти ми їх будемо дотримуватися. Микола, прошу таких торгашів, як Орися, штрафувати, сидять під кошиком, торгують деякі баби, взагалі знахабніли, пхають прямо в лице свої продукти сумнівної якості. Пане Микола, звичайно, це не місце для торгівлі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, війна, люди, ті, які там торгують, прийшли сюди, до мене, до міського голови, і дуже просили, що непростий період, війна, і це їх там практично єдиний заробіток, щоб ми їх не виганяли, оскільки десь наші працівники відділу інспекції ходили і штрафували. Ну, відповідно, є певні місця для торгівлі, є ринок на то, інші відведені місця, там точно воно не відведено. Але ми з розумінням поставилися в цей непростий час. Хоча, кажу, закінчиться війна, ну, не має там бути торгівлі. Але ми розуміємо і людей. Тетяна Чухно. Доброго дня, Іван Ярославович. Можливо, у вечірній час біля магазину «Росток Камелія» позаду будинку культури, щоб підлітки не розпивали спиртні напої. Дайте відповідне рішення у поліцію, щоб патруль заїжджав кожен день у вечірній час на ці об'єкти. Звернемо увагу, звернемось до поліції. Дякую, Тетяна. Аріна, доброго дня. Позаду Небесної Сотні на лавочках завжди розпиває спиртні напої, що вечірній час. Те ж саме питання, два об'єкти. Звернемось в поліцію, щоб вони, принаймні, патрулі їздили і контролювали. Таня Чухно, ще одне запитання. Доброго дня, Іван Ярославович. Дякую, що вирішуєте питання дуже швидко по вулиці Мило на Марій Турі. Можливо, знайшлася якась вакансія дизайнера або благоустрою. Стосовно вакансій в міській раді зараз дуже важко, чи в наших структурах, оскільки ми провели скорочення наших виконавчих структур, ми зменшили чисельність на 29,5 штатних одиниць. І, на жаль, нам прийшлося звільняти людей, але зараз такий час. Я сподіваюся, це тимчасово і завжди так не буде. Дякую за добрі слова, що
даєте оцінку нашій роботі, реакції на ваші звернення. Орися, доброго дня. Підійдіть до кошика, я вам поясню, де можна встановити столик для продаж, там стенд для оголошення. Не потрібно розказувати, що це неможливо. Ну, я так розумію, що одне з попередніх запитань було, власне, про цю пані Орису. І тут і вона пише. Ну, в кожної людини, в різних людей є різні думки. Нам не треба розказувати, де там можна ставити столики. Там не місце для торгівлі, столиків там не може бути. І не має бути. Андрій, доброго дня. Таксистам можна стояти біля кошика, а столик не можна зробити для продаж. Так не можна зробити. Петро, доброго дня. Іван Ярославович, чи можливо на проспекті Незалежності 7 Чорновола 2 парковці, яку нещодавно зробили, заасфальтувати або емульсію пройти, що ви розказуєте у випуску? Ну, я вже відповідав на це запитання. Тверде покриття, на жаль, зараз ми не в змозі зробити. Защебенили, ну це краще, ніж там глина, болото і так далі. Мухаммед, доброго дня. Частіше спілкуються, ну давайте відповідь на запитання, давайте відповідь, що ви зробили з цих питань, які вам задають. Було вже таке запитання на минулому діалозі. Люди, які звертають увагу, вони слідкують за виконанням тих питань, які вони підняли, і відповідно бачить результат. Василь Солоків, Іван Ярославович, чому Солокова зробили 50 метрів дороги в Старій долині повністю, на долину є гроші, а села немає, але гроші за оренду землі куди дівається, може нехай орендар сам вирішує з громадою, що робити. Пане Василь, комісія, яка їздила по округах і визначала, деякі ділянки будуть робити, вона складалася із працівників благоустрою, із заступників міського голови, відповідно нашого відділу капітального будівництва, з залученням старост, там де не було старост, депутат по округу. І вони визначали, деякі ділянки будемо робити. На жаль, ми не мали можливості, не мали цього року і, напевно, не будемо мати зробити всі дороги одночасно і всюди, і повністю. Тому вибирали якісь, на думку комісії депутатів по округу, критичні ділянки і їх робили. Будемо мати можливість зробити все, обов'язково зробимо. Олег, пане мер, ви не можете загнати трактор з установкою на вулицю Грушевського, залатати ями на тротуарі після дощу повно води. Тротуар складається з асфальту, залатайте ями, як на дорозі. Олеже, обов'язково будемо і робити тротуари, але ще раз кажу, не можна робити все, неможливо фізично зробити все і зараз. Звернемо увагу зараз профільному заступнику, щоб там принаймні один день приділили і тротуарам по Грушевського. Іра, пане мер, як це ви так заявили, не будемо зранку включати. По-перше, сказано 18-23 обмежені, зранку немає навантаження великого. По-друге, люди вимагають, а народ – це є влада, вчить Конституцію. Дякую за пораду, пане Ірина. Вже відповідав спочатку на це запитання. Оксана, доброго дня, пане мер. Запитання щодо роботи долини Нової. Неодноразово зверталася до будинку Чорновола 12, підвал в жахливому стані, проблеми з каналізацією, також щодо дерев, які знаходяться на обох сторон будинку. Саме провести чистку, підрізання, тому що вони ростуть перед самим вікном будинку. Шановна пані Оксана, я, в принципі, звертаюся до інших мешканців, які справно сплачують своїм управителям будинку. Чи це там Нова долина, чи це інші управителі, кличте тих керівників, це не є комунальні структури, це приватні структури, з якими ви заключаєте договір, де є калькуляція послуг, за що ви платите. І ви від них, ну ви ж їм платите гроші, ви від них маєте вимагати виконання тих робіт, які вони взяли виконувати і за які беруть гроші. Якщо вони не надають такі послуги, не виконують роботу, ну, відповідно, нема за що платити. Тому кличте цих управителів, там, яким ви платите гроші, і вимагайте від них. Якщо треба допомоги від нас, ми, звичайно, звернемо на це увагу. Іван Ярославович, чому немає газети «Добра справа» в людей?
Гроші взяли, а газети немає. Нехай повернуть людям гроші, розберіться, будь ласка, але не так, щоб пообіцяли і не зробили. Іване, газета «Добра справа» є приватною газетою. Це не є комунальна, не є міської ради чи будь-кого іншого. І ну, яким чином ми маємо втручатись, мені ну, не зрозуміло. Це претензії до газети, до керівництва, до власників. Якщо порушені ваші права, ви маєте право звернутися в правоохоронні органи чи до суду. Ігор Бойко. Малі турі зробили ямковий ремонт. З першими дощами ями стало ще більше, змило все. Не знаю, пане Ігоре, де ви їздите чи бачите. Я їжджу кожен день і з дому на роботу, і з роботи додому, і на інші об'єкти в малій турі. Нормально тримаються латки. Були якісь моменти, їх поправляли, це ну, зрозуміло, це постійний процес. Де будуть утворюватися ями, ми їх будемо ремонтувати, латати і так далі. Тому не можу сказати, конкретно напишіть, яке місце, ми поїдемо, глянемо. Леся Буховська. А коли вже будуть латати дорогу на вулиці Мирна? Вже скоро не можна буде пройти, не то їхати. Староста обіцяє кожного місяця, і коли то вже станеться. Треба, щоб ви, пан Іван, проїхали з тою дорогою, може швидше залатають. Працюємо над всіма, але ну, не всі зараз, по черзі. Лідія Краховець, а вулицю Смирокову коли будете ремонтувати? Відповідав на такі питання. Микола, доброго дня. Вам шкода покласти стіл для продавання біля кошика для людей замість дошки оголошень зробіть? Відповідав на це питання. Сенсу відповідати далі немає. Доброго дня. Чи можливо для міста громадські автобуси пошукати пару автобусів? Як нема, міг би поговорити з латвійцями, з німцями, чехами, словаками. Всі автобуси могли би дати на місце, якщо ви не проти були, виділили гроші на ремонт і пальне для громадської, щоб графік був встановлений містом. Дякую, пане Михайло, за пропозицію. Це може зробити, напевно, собі приватна особа. Для того, аби функціонував громадський транспорт, повинна бути установа, повинна бути ну, відповідна медична служба, коли це буде випускати, повинні значить, вкладатися договори і так далі. Це не дуже просто. Наші фахівці розраховували ціну питання. На жаль, вона зараз є непідйомна для нас, але ідея, в принципі, з комунальним транспортом, на мою думку, правильна. Я не думаю, що варто брати якісь старі автобуси, звідкись і так далі. Варто брати нові. На мій погляд, варто брати вже електротранспорт, хоча він зараз ще дорожчий, ніж такий, там з двигунами внутрішнього згорання, я думаю, майбутнє за ним. І, можливо, навіть заряджати їх там від енергії сонця, вітру і так далі, від іншої з відновлювальних джерел. І це наше майбутнє, і ми будемо до того йти. А зараз, в час війни, це ну, нереально зробити, і ви, напевно, маєте це розуміти. Але ідея правильна, ми над нею думаємо і працюємо. Навіть вже десь у мене є розрахунки порівняння такого і такого транспорту. Ну, на жаль, зараз це непідйомно для міського бюджету. Андрій, доброго дня. Чи можливо в місті зробити стоянку для транспорту, щоб місту надходив бюджет? Стару стоянку, можливо, можна в порядку провести на облісках ззаду новобудови. Велика доступна вже для жильців буде. Тоді транспорт під охороною. Двори трохи розвантажуються від транспорту. Дякую, Андрій. Ми працюємо над цим. Є доручення профільному заступнику. Іван Іванович разом із управлінням благоустрою розробляють схему. В тому числі можуть бути платні паркомісця, накриті, щоб там дощ, сніг не падав і так далі. Ми працюємо над цим. Михайло, доброго дня. Чи можливо в центрі міста встановити альтанку для велосипедистів, така як на озері, можливо, можна в районі Кошика, Медової алеї, було б непогано. Подумаємо, де. Можливо, в парку за будинком культури. У нас є ідея і вже ескізний проєкт встановлення тенджні. Ну, подумаємо і над тим, щоб було місце для велосипедистів. Толік Гарват. Доброго дня. Покладіть мусорні баки біля на вулиці Лесі Українки, поворот газ біля посадки гаражів, Бойків вже рік не доходять руки покласти мусорні баки. Ну, трошки сумбурно написано, але
За даною інформацією в мене, по Лесі Українки не заключено жодного договору на вивезення твердих побутових відходів. Шановні громадяни, якщо ми хочемо, щоб сміття забирали, ну, відповідно, ми цю послугу повинні оплачувати. Воно не забирається саме собою, воно надівається десь там на Місяць чи на Марс і так далі. Люди приїжджають, це забирають, на це витрачається час, паливо, запчастини, зарплата і так далі. Відповідно, цю послугу треба оплачувати. Якщо ми хочемо мати сміттєві баки, якщо ми хочемо, щоб сміття вивозилося регулярно, ми повинні це оплачувати. Тому звернення дуже просте. Оплачуйте цю послугу, заключайте договори і будуть забирати сміття. Ну, якщо з вулиці жоден житель чи жоден будинок не заключив договір на вивезення, ну як ви хочете, щоб вивозилося? Лариса, доброго дня. КП так і зробив порядок з болотом на мусорі, незалежно 17, шкода пару плит старих покласти бетонних, які колись були позаду будинку культури. Звернемо увагу Володимиру Тарасовичу. Денис, пане мер, невже так важко провести провід до світильників на території 6-ї школи ДЮ США? Вони вже не світять багато років, достатньо в деяких просто змінити лампочки і будуть світити. Це ж навчальні заклади, вони мають освіту, проінформуйте мешканцям про стан цієї проблеми, на якій вона стадії. Ну, найперше, ми звернемося до цих закладів, якщо я не помиляюсь, ми давали таке доручення. Це їх територія, їх комунікації, вони повинні ремонтувати. Там є в штаті люди. Ну, відповідно, навіть в управлінні освіти. Добре, з'ясуємо. Як треба допомога від комунального підприємства, комунгоспу, допоможемо. Ліля, жителі будинка Шубенця, село Новичка, просить посприяти вирішенню проблеми щодо відведення ливневої дощової води на даній вулиці, так як під час сильних дощів вода тече посередині нашої вулиці і руйнує дорожнє покриття. Утворюються ями і рови. Звернемо увагу, відправимо працівників управління благоустрою, щоб подивилися, який там комплекс робіт треба зробити. Обов'язково дороги треба максимально зберігати від руйнування. Можливо, проблема там дійсно в водовідведенні. Фоси, лотки. Поїдемо, глянемо. Любов, пане мер, вийдіть о 19:30-20:00 на вулицю і спитайте десяток людей, чи потрібно вмикати вуличне освітлення. Відповідав на це питання. Це не примха міського голови, люди. Зрозумійте, ну, в країні війна і є проблема велика з енергосистемою. І коли держава просить зекономити, ми будемо це робити. Я розумію, що комусь може не подобатись. Але ще раз звертаю увагу, гірше, коли у вас вдома не буде світла. Давайте хоч трошечки розуміти, ну, коли, в який час ми живемо. Дякую. Данило, добрий день, Іван Ярославович. Хочу звернути до вас на рахунок питання з освітленості пішохідних переходів в темний час доби. Я розумію всі нюанси даного питання, але це безпека пішоходів, так і водіїв. Дякую. Звернемо увагу, але неодноразово вже відповідав на питання з освітленням. Зараз непростий час. Відповідно, старайтеся в темний час доби, ну, бути вдома і менше ходи. На цьому все на сьогодні. Я вам дякую за вашу активність. До нових зустрічей.